У українського президента в Мюнхені щільний графік. Понад десяток зустрічей із світовими лідерами. Тема кожної – безпека і стримування агресії Росії. Як результат, затверджений пакет санкцій на 124 сторінки, який погодив Безпековий комітет із міжнародних справ. Петро Порошенко підкреслив, нові обмеження через події на Азові будуть дуже болючими для Російської Федерації. По санкціям сьогодні ми скоординували наші зусилля. Сьогодні в цілому обговорений і затверджений пакет санкцій, так званий Азовський пакет. Це саме те, що я вам обіцяв в грудні місяці, коли ми вимушені були як реакції закликати щодо світової солідарності. Сьогодні проект по санкціям складає 124 сторінки. І це буде підвищена ціна, яку Росія має і мусить заплатити за акт агресії проти України. І ми отримали повну підтримку. Поглиблюватиме Україна і співпрацю з НАТО. Перше після офіційного закріплення курсу на членство в ЄС і Північно-Атлантичний альянс президент зустрівся із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Нині говорили вже з іншої позиції про потенційне членство і про приєднання до постійно діючого членства. Мова йдеться про амбіції щодо плану дій щодо членства, мова йдеться про щорічні національні програми, мова йдеться щодо на двосторонньому рівні розвиток співпраці по підвищенню безпеки в усіх напрямках, починаючи від кібербезпеки і завершуючи збільшенням потужності оборонної зброї України. Найбільш болюча тема – звільнення українських військовополонених. Про 24 моряків, взятих в заручники на Азові, російському керівництву нагадують мало не на кожній безпековій зустрічі, розповів Петро Порошенко. Адже нині весь цивілізований світ об'єднався в українському питанні. За результатом цьогорічного Мюнхену Росії поставлять умову – звільнити моряків протягом наступного тижня і розблокувати судноплавство в Керченській протоці. Інакше санкційний пакет проголосують у повному обсязі.